Правила його дуже прості: треба просто прийти до музею, сфотограф... сфотографуватись з улюбленим експонатом або на, ф... на тлі його, або на фоні музею. Тобто це вже вибирає сам той учасник, який прийде. І потім опублікувати це на сторінці Фейсбук, Twitter, Інстаграм із хештегами. Хто зробить найкращі селфі? Вони будуть опубліковані на нашій сторінці. А автор найбільш креативного селфі отримає від музею сюрприз. Будуть працювати усі зали. І можна буде прийти, по-перше, подивитися музей, тому що це буде безкоштовно для всіх, і вибрати експонат. Або, наприклад, в когось є вже улюблений експонат, і він може з ним сфотографуватись.